Сили оборони успішно контратакували і оточили росіян в Куп'янську. Бійці головного управління розвідки спалили російський літак Ан-26 та дві ЛРС в Криму. Безпілотники Служби безпеки України повторно атакували нафтовидобувні платформи в Каспійському морі. Зеленський записав відео з Куп'янська, де військові РФ потрапили до оточення. Вітаю вас, дорогі друзі! Підписуйтесь на канал Архохронікал, щоб отримувати свіжі новини та збалансовані висновки. Підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки та коментарі, розповсюджуйте посилання в соціальних мережах. Сили оборони України здійснили успішну контратаку в Куп'янську Харківської області і оточили російське угрупування в місті. Пряма мова командуючого 2-го корпусу Національної гвардії України «Хартія» Ігоря Оболенського. Ставилася задача зайти в місто і зачистити від росіян. Ми працювали одразу по 2-3 напрямкам, відрізаючи їхню логістику. Сьогодні можемо говорити, що росіяни у місті повністю відрізані. Вони довго не могли зрозуміти, що відбувається, але зараз знають, що вони оточені. За даними корпусу, силами 475-го окремого штурмового полку, код 9.2, за підтримки 4-го батальйону 92-ї окремої штурмової бригади, повністю звільнено село Кандрашівка, його околиці та навколишні ліси. А угрупування 13-ї бригади «Хартія» повністю звільнило село Рядківка та його околиці і вибило ворога з кількох десятків будинків на півночі самого Куп'янська. У 2-му корпусі розповіли, що кілька місяців тому росіяни прорвалися у Куп'янськ на глибину до 6 кілометрів від ріки Оскіл, внаслідок чого ситуація в місті та навколишніх селах стала критичною. За даними корпусу, головнокомандувач Олександр Сирський у вересні створив пошуково-ударне угрупування «Хартія» у складі підрозділів 13-ї бригади оперативного призначення «Хартія», 475-го штурмового полку, код 9.2, підрозділів 92-ї штурмової бригади, підрозділів іноземного легіону ГУР-МО та 144-ї механізованої бригади, 127-ї окремої бригади та інших підрозділів. Безпосередньо у самому місті діяло і продовжує діяти тактичне угрупування Куп'янськ, яке веде бої з росіянами у населеному пункті. У жовтні-листопаді підрозділи тактичного угрупування «Хартія» розгромили кілька батальйонів та штурмових загонів зі складу 3 полків 68-ї механізованої дивізії та 27-ї мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації, які діяли за підтримки полку безпілотних військ та підрозділів БПЛА «Рубікон» та «Судний день». У розмові з «Українською правдою» командувач 2-го корпусу «Хартія», на який було покладено планування і командування операцією, розповів, що в період з вересня по нинішній час кількість верифікованих убитих росіян складає понад 1000 осіб. І наразі в самому місті присутні не більше 200 росіян. Пряма мова Ігоря Оболенського. Зараз вони гонять усі резерви, які мають, і намагаються прорвати оборону. Але ми всіх їх бачимо і ліквідуємо. До речі, фіксуємо багато іноземців, зокрема з Сирії та африканських країн. За даними корпусу, взяті під вогневий контроль усі виходи з газової труби, яку вони використовували для заходу в Куп'янськ. Усе забезпечення ворога здійснюється виключно дронами повітряним шляхом. Однак виконання задач ускладняється тим, що в місті все ще залишається до 500 мешканців, яких росіяни використовують як живий щит. Пряма мова Ігоря Оболенського. Хотілося б виділити роботу код 9.2, які класно спрацювали, та подякувати за розуміння і інформаційне сприяння фахівцям Deep State. Але насправді всі підрозділи, які брали участь в операції, дуже добре відпрацювали. Бої в центрі міста ще продовжуються, але згодом український Куп'янськ буде повністю звільнений. Дякую суміжним підрозділам 127-ї та 101-ї бригад, підрозділам Сил спеціальних операцій, ВПС, групі Альфа Служби безпеки України та Корду НПУ за чітку роботу і якісну взаємодію, наголошують в «Хартії». Бої в місті тривають, але за цієї динаміки є повна впевненість, що Куп'янськ буде скоро звільнений від російської окупації.
Загалом операція під Куп'янськом засвідчує професійність українських військових, їхню спроможність вести наступальні дії навіть у складних умовах і наближає звільнення українських територій. Бійці Головного управління розвідки спалили російський літак Ан-26 та 2 ЛРС в Криму. Головне управління розвідки Міністерства оборони звітує про ураження російського військово-транспортного літака Ан-26 та 2 ЛРС противника у тимчасово окупованому Криму. 10-11 грудня на території тимчасово окупованого Криму знову гуркотіло. Загарбники готувалися до зльоту на багатоцільовому військово-транспортному літаку Ан-26 і вже навіть запустили двигуни. Проте здійснити незаконний політ екіпажу російських окупантів суворо заборонили майстри спецпідрозділу ГУР МО України «Примари». Вдарили філігранно у лівий турбогвинтовий двигун. Зазначається, що в результаті чергового авіарейду в тимчасово окупований Крим «Примари ГУР» також успішно уразили 2 дороговартісні радіолокаційні системи ЛРС «Небо-М» та заховану в купол ЛРС-64Н6І, яка слугувала очима ворожим комплексам С-300 та С-400. Операція підрозділу «Примари» Головного управління розвідки України засвідчила ефективність українських сил у завданні цілеспрямованих ударів по ключових об'єктах ворога в тимчасово окупованому Криму. Знищення військово-транспортного літака Ан-26 та 2 сучасних російських радіолокаційних систем суттєво знижує можливість противника щодо логістики, перекидання сил і повітряного спостереження. Це підриває безпеку російських військ на півострові та демонструє здатність України завдавати втрат навіть у глибокому тилу. Безпілотники Служби безпеки України 12 грудня повторно атакували російські нафтовидобувні платформи в Каспійському морі. За попередньою інформацією, безпілотники СБУ пошкодили критичне обладнання на 2 льодостійких платформах, що призвело до призупинення виробничих процесів. У СБУ додають, що родовище імені Філановського є одним із найбільших розвіданих у РФ та російському секторі Каспію. Його запаси оцінюють в 129 мільйонів тонн нафти та 30 мільярдів кубометрів газу. Атаки дронами СБУ по нафтовидобувним платформам в Каспійському морі продемонстрували здатність України завдавати ударів по стратегічних об'єктах глибоко в тилу ворога, спричинивши зупинки видобутку нафти на важливих родовищах та підкресливши вразливість енергетичної інфраструктури РФ. Володимир Зеленський записав відео з Куп'янська, де російські військові потрапили до оточення. Президент Володимир Зеленський побував на Куп'янському напрямку, де записав відео біля напівзруйнованої стели міста і привітав сухопутні війська з їхнім днем. Як відомо, 12 грудня відзначається День сухопутних військ України. Російські окупанти з жовтня періодично заявляють про нібито окупацію Куп'янська на Харківщині. Водночас українські війська продовжують утримувати місто. 2 грудня лідер Кремля, військовий злочинець Володимир Путін, гучно запросив іноземних журналістів, включаючи українських, відвідати Покровськ і Куп'янськ, щоб нібито показати контроль РФ над цим містом. Але 12 грудня стало відомо, що сили оборони здійснили успішну контратаку під Куп'янськом Харківської області і оточили російські війська в місті. Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові,
щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами. Дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці. Слава Україні! Підписуйтесь на Архо Хронікл, залишайте вподобайки, коментарі та розповсюджуйте це відео в соціальних мережах. На все краще. З вами був Віталій Архов.